дуже важливо, щоб саме всі, хто шукають миру, повинні це брати за основу. Крім того, я не буду більш детально розглядати це, але ми дуже серйозно, звичайно, ставимося до того, що Росія оголосила, що буде розміщати зброю ядерну в Білорусі. Ми бачимо підготовку, ми будемо дуже уважно відслідковувати те, що відбувається, будемо пильними. Звичайно, це частина ядерної риторики, яку ми бачимо вже певний час, вже кілька років, коли Росія модернізує ядерну зброю і розгортає ядерну зброю на крайній півночі, а також зараз на постійній основі розгортає зброю Білорусі. Поки що ми не бачили зміни у позиціонуванні ядерному Росії, яка потребує певної зміни від нас. Ми весь час робимо оцінку, що нам треба зробити. І саме це обговорювалося сьогодні в групі ядерного планування агенція France Press. Добрий день, пане генеральний секретар. Вчора ви сказали, що ви хотіли б бачити 2% бюджету на оборону як нижній поріг. Чи всі готові члени Альянсу виконати це негайно? Ми зараз у процесі погодження нових зобов'язань по інвестиціях в оборону. І я не можу передбачувати мову того, що погодять члени Альянсу. Але я впевнений, що на зустрічі у Вільнюсі члени Альянсу погодять більш амбітні зобов'язання. На 2014 рік ми почали ці зобов'язання, коли ми говорили, що ми повинні прагнути до 2% ВВП на оборону за десь на наступні 10 років. Зараз є нагальна потреба негайно збільшити витрати на оборону, а не на перспективі на 10 років вперед. І все більше і більше членів Альянсу погоджуються, що 2% це повинна бути не стеля, не максимум, а нижній поріг, тому що вони розуміють, що є надзвичайно нагальна потреба збільшити витрати на оборону. Я не можу передбачити їх висновки, але я впевнений, що будуть взяті на себе зобов'язання не на 10 років вперед, а негайно і більш міцні, а також розуміючи негайно потребу збільшити витрати на оборону. Телебачення Данії. Дякую, пане генеральний секретар. Зараз скоро почнуть тренувати як в Данії, так і в Нідерландах пілотів для винищувачів F-16. І також у Данії будуть починатися обговорювати, може восени, може в серпні, як задонатити F-16, а також, може, винищувачі F-15. Яка ви бачите атмосфера і відношення до цього? Як ви вважаєте, коли ці винищувачі F-16 передати Україні? Друге, певні ми чуємо розмови, що ви можете залишити ще на 6 місяців. Чи це для вас бачите ви як бонус, або бачите це, що це вас дратує? Ви знаєте, говорячи про F-16, я вітаю це. Це дійсно демонстрація лідерства Нідерландів та Данії, що ця коаліція почне надавати навчання для пілотів для винищувачів F-16. Я вітаю зусилля Данії і демонстрацію лідерства і підтримку України. Звичайно, є різні спроможності, але надзвичайно важливим є тренування пілотів. Багато членів Альянсу також підтримують цю ініціативу і також допомагають різним чином, щоб усі ці зусилля підтримувати і для підготовки винищувачів четвертого покоління для України. Звичайно, те, що починається це навчання, це означає, що ми можемо бути готові в дуже короткий період чи з коротким попередженням передати літаки. Коли це трапиться, залежить від того, як довго
потрібно навчати пілотів, а також залежить від нашої оцінки потреб. І як ми можемо допомогти Україні. Я думаю, що незалежно від того, коли будуть передані винищувачі, важливо зараз звичайно, підтримувати Україну у війні, агресивній війні проти Росії. Але важливо також зважати на довгостроковий період, коли закінчиться війна. Важливо, щоб у України були оборонні спроможності, щоб була можливість зупинити агресію в майбутньому. І, звичайно, ці винищувачі повинні бути також частиною цих зусиль на довгостроковий період. Що стосується питання продовження мого строку як генерального секретаря, я нічого не можу сказати. Я не бачу ніякого розширення. Продовження строку. Два питання від Reuters. Перше, ви сказали, що сьогодні члени Альянсу переглянули регіональні плани. Чи вони затвердили ці плани, так чи ні? Якщо ні, чому? Я знав, що були певні з Туреччини вислови, що вони не погоджуються з певними питаннями. І друге, чи є певне таке питання, що коли Україна наблизиться до членства НАТО, вони не будуть потребувати ПДЧ? Ми переглянули регіональні плани, і, звичайно, вони будуть дуже важливою частиною того, що ми готуємо на саміт Вільнюсі. Ця зустріч міністрів оборони, також направлена на те, щоб підготувати все на саміт і дозволити лідерам дійсно зробити великі рішення по різних питаннях, включаючи формат Збройних сил. Ці плани розробляються нашими військовими командуваннями Збройних сил в Європі, САКР. Вони значні, вони детальні, і вони змінюють принцип планування наш. Ми не бачили таких змін планування з часів кінця Холодної війни. У нас дуже конкретні, детальні регіональні плани, і тому буде дуже серйозний зв'язок між навчаннями, спроможностями і планами. Для того, щоб забезпечити нашу колективну оборону, звичайно, ми будемо готувати більше збройних сил найвищій готовності. І так, ми бачимо, що ми йдемо вперед по різних питаннях, і більше цих питань буде вирішено до саміта. Ще одне питання було. Добре, ми обговорювали також те, як рухатися вперед для України, з по питанню України, і також міністр оборони в Осло зараз якраз обговорюють це питання. Три елементи. Один – це наблизити Україну до НАТО більш практичним шляхом. Це пакет всеохоплюючої допомоги КАП, а крім того, багаторічна програма, яка допомагає перейти від стандартів доктрин пострадянських до стандартів НАТО. Це займає певний час. Але чим більше ми будемо працювати над тим, щоб була оперативна сумісність українських збройних сил, тим це буде більш корисно в практичній площині. Але є і другий напрямок – це політичний. Ми зараз закінчуємо вже домовленість, щоб створити Раду НАТО Україна. НАТО це відрізняється від комісії, тому що члени Альянсу потребують Україну. І це буде 31 член Альянсу плюс Україна як рівні. Будуть сидіти за столом з тим, щоб приймати рішення разом. І також, я сподіваюся, буде у нас 33 члени НАТО, тобто коли Швеція приєднається. Це іншого типу напрямок спільної політичної роботи, буде наближати Україну до НАТО по політичній площині. І третє питання – це питання членства.
Усі члени Альянсу погоджуються, що Україна стане членом НАТО. Ми не будемо обговорювати запрошення на саміті у Вільнюсі, але будемо обговорювати, як ми можемо наблизити Україну до НАТО. Я впевнений, що ми зможемо знайти консенсус і позитивне рішення у Вільнюсі по тому, як Україну наближати до НАТО. А зараз Deutsche Welle, будь ласка. Хай, Терри Шольц, Deutsche Welle. Пане генеральний секретар, ви сказали, що ви, до речі, бачили вже певні признаки, що Росія перевозить в дійсності ядерну зброю ближче до Білорусі. Мені здається, що це є щось нове. Ми цього ще не бачили раніше, і ви вважаєте, що це вплине на постановлення НАТО щодо ситуації та планів. Чи ви можете більше пояснити трошки більше? І моє питання, яке я ще хочу задати, говорячи про регіональні плани, як далеко ви можете зайти, фіналізовуючи ці регіональні плани, якщо ще немає Швеції в НАТО, де може бути ключове якесь розміщення тих регіонів планів? Що ви можете про це сказати? У Швеції вони хочуть знати, чи є якісь нові рухи з точки зору Туреччини, що там відбувається. Дякую. Перш за все, щодо регіональних планів. Спочатку хочу сказати, що ми можемо брати до уваги, що Швеція є запрошеною країною, вони все ближче і ближче є з нами. Структура і, звичайно, повністю інтеграція Швеції відбудеться тоді, коли Швеція буде повномасштабним членом. І з практичної сторони ми повинні брати це до уваги на цьому етапі. Говорячи про Білорусі, я завжди дуже обережний, коли я говорю про розвідувальні дані, що там відбувається, тому що це вже публічно було оголошено, що вони планують розгорнути ядерну зброю до Білорусі у найближчому майбутньому. Це є частина того, що ми бачимо вже ще раз і ще раз, що Росія також перевозить ядерну зброю все ближче до кордонів НАТО. І так через те частина тої адаптації, яка відбувається в НАТО протягом років, це щоб ми мали краще спостереження, моніторинги, щоб ми могли відреагувати на ось цю поведінку російського війська і при необхідності робити, що можливо. І ми далі продовжувати цей моніторинг і подивимося, яка позиція, ядерна позиція Росії, і побачимо, що далі робити. Українське телебачення. Дякую. Даніан Київ. Після різних засідань з членами НАТО, чи ви відчуваєте, що є консенсус, щоб Україна отримала гарантії, серйозні, юридично зобов'язуючі гарантії щодо безпеки? Говорячи про також допомогу з точки зору безпеки Україні, який є меседж вас до цих членів Альянсу, які до цього часу є в опозиції до надання цієї допомоги? Члени Альянсу НАТО надають Україні багато допомоги з питань безпеки. Ми надаємо зброю, боєприпаси, навчання для українських солдатів. І в дійсності деякі країни НАТО це роблять ще з 2014 року. І після повного загарбницького вторгнення ми зробили нові анонси, що ми будемо більше надавати військової підтримки Україні. Ми про це говорили сьогодні на засіданні міністрів оборони НАТО також. І, звичайно, на засіданні контактної групи для оборони України під керівництвом США, яке відбулося вчора. Говорячи про різні рамки забезпечення безпеки для України, я говорив вже вам про те, як ми зараз робимо те, щоб Україна була набагато ближче до НАТО, про тих три елементи, але також ми вітаємо той факт, що багато країн-членів Альянсу говорять більш на двосторонній основі, мають більш двосторонні домовленості з Україною, і це доповнює і підтримує ті зусилля, які НАТО надає. Так що є різні рамки, є різні речі, які ми робимо, бо коли завершиться війна, ми повинні впевнені бути, що історія не повториться. І
якщо Росія вирішить знову перепочити, переозброїтися, зібрати нові зброю і напасти знову. І ми зараз повинні планувати, мислити у цьому відношенні, як забезпечити, щоб цього не відбулося у майбутньому, щоб Росія не змогла знову напасти. Будь ласка, жінка у червоному. Дякую. Дуже дякую. Агенція ХРФ. В мене є питання щодо неформального засідання з представниками трансатлантичної промисловості. Були компанії, які не були запрошені, вони не хочуть зараз бути членами цього нового ОПЕК. Чи ви вважаєте, що це можна буде говорити більше на саміті, чи необхідно робити засідання з представниками промисловості у більш інклюзивному форматі? Ви знаєте, ми працюємо з ОПЕК різними шляхами. У нас є тісні зв'язки з різних країн. Ми розмовляли з представниками ОПЕК оборонно-промислового комплексу з Іспанії багато разів, але ми повинні також думати в це і розуміти, що це засідання було одне з багатьох засідань, яке пов'язує нас з представниками оборонно-промислового комплексу. І ця група була представлена різними компаніями. Ми концентрували увагу на певні конкретні потреби і недостачі. Звичайно, ми будемо працювати з різними представниками компаній оборонного сектора, також з Іспанії, звичайно, тому що Іспанія має дуже хороші спроможності у цьому відношенні. І я говорю про це не говорю як генеральний секретар НАТО, але також як представник країни, де ми високо цінуємо ОПК в Іспанії. Томас Кочка, Deutsche Allgemeine Zeitung. Генеральний секретар, два питання, які відносяться до морської безпеки та підводної інфраструктури. Чи члени Альянсу вже вирішили встановити і заснувати ось той центр, про який ви анонсували, що буде такий центр заснований у Норсфуд для захисту морської інфраструктури? І відноситься до цього також ще одне питання. Наскільки вас турбують звіти про те, що російські кораблі можуть бути загрозою критичній інфраструктурі на морі? Ми маємо спроможності зорієнтуватися, де знаходяться вони, і також можемо проводити певні дії проти загрози критичній інфраструктурі. Через це у нас вже впродовж багатьох років ми займалися питаннями чутливості і вразливості критичної інфраструктури. Ми говоримо тут про газопроводи, трубопроводи і також тисячі кілометрів каблів інтернету, що є надзвичайно критичним для сучасного суспільства, для транзакцій, для комунікацій і так далі. І ми не говоримо лише про Балтійське море, але також Атлантичний океан. І це дуже важливо для розвитку сучасного суспільства. І через це ми також, базуючись на ініціативі канцлера Шольца і міністра Штойла, започаткували ще один можливість, наступний крок для того, щоб розвинути більше. Ми домовилися, що ми створимо морський центр для забезпечення безпеки підводного сектора, для того, щоб більше зміцнити наші зусилля захисту і оборони. І, звичайно, немає можливостей, щоб присутність НАТО була впродовж тих тисячі кілометрів оцієї офшорної інфраструктури, але ми можемо краще працювати, ділячись інформацією, слідкуючи, монітором займаючись і також зв'язуючи, так би мовити, і думаючи, що може бути краще зроблено. Це є власне зусилля моніторингу, що відбувається на морі, які рухи, які події там відбуваються, і також оцінювати цю інформацію. Це збільшить нашу можливість побачити, якщо є щось аномальне. І наші дії можуть залежати від того. Таким чином ми можемо зібрати оті всі джерела інформації разом і
І якщо буде така інформація від однієї країни через територіальні води цієї країни, якщо є рух у територіальні води іншої країни, і в більшості ви розумієте, що відбувається це завдяки приватному сектору. Вони працюють над тим, щоб захищати певну інфраструктуру. І ціль цього центру, який ми плануємо відкрити, це зібрати разом різних членів альянсу, щоб вони ділилися інформацією, передовим досвідом і таким чином, щоб вони могли краще реагувати, якщо щось відбудеться, і запевнити, що приватний сектор і урядові установи, країни, держави працювали разом над різними ініціативами. І мали якісь додаткові ініціативи, і також реалізовували ті ініціативи, які ми вже прийняли. Дуже дякую, пане генеральний секретар. Ви кажете, що ви не хочете залишатися більше на вашій посаді, але є якась інформація, що вас попросять у Вільнюсі, щоб ви залишилися до наступного літа, до саміту у Вашингтоні, Ді-Сі. Я не знаю, що це питання, я не розумію, чи це питання залежить від вас, це залежить також від членів Альянсу і те, що відбувається в Європі. Ви знаєте, у мене немає що вам сказати по цьому питанні. Я вже сказав, я знаю про це, я знаю, які є плани, я знаю, що планується, я знаю, що восени завершається мій срок. Окей, Шведське радіо. Шановний генеральний секретар, чи є якісь новини, коли ми говоримо про членство Швеції в НАТО саме в ці дні? В ці дні ми мали важливу зустріч в Анкарі. Це постійний спільний механізм, який ми створили минулого року. І це було після моєї зустрічі з президентом Ердоганом 2 тижні тому, коли президент Ердоган погодився зі мною, що об'єднати цю зустріч, провести цю групу і подивитися, як ми зможемо рухати вперед вступ Швеції до НАТО. Звичайно, ми не вирішили всі питання, але була конструктивна атмосфера цієї зустрічі. І я хочу також наголосити, що мій меседж уже багато місяців такий, що Швеція дійсно виконала свої зобов'язання. І це те, що сьогодні і члени Альянсу теж підтвердили, що Швеція готова ратифікувати вступ Швеції в НАТО. І також меседж з Турції, що Швеція вже з Туреччини, що дійсно вже Швеція йде вперед. Ми повинні розуміти, що Швеція зараз набагато кращій позиції, ніж коли вони подавали заявку. І, звичайно, коли ми запросили Швецію в Мадриді на саміті, це означає, що ви можна вже, коли ви подали заявку, як країна можете приймати участь у різних навчаннях. І зараз, звичайно, Фінляндія є член НАТО. Абсолютно, ми знаємо, що якщо Швецію атакують, НАТО, звичайно, буде захищати країну. Дякую, це все, на що у нас є час. Побачимося все на саміті.
Check, check. 1, 2, 3, good. Check, check. Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you very much for being here. It's my pleasure to introduce Secretary of Defense Lloyd Austin III. The Secretary will deliver opening remarks and then have time for a few questions. Please note I will moderate and call on journalists. I would ask that you limit your follow-ups due to our available time. Mr. Secretary, over to you, sir. Thanks, Patrick. Good afternoon, everyone. It's great to be back at NATO. I'd like to thank the Secretary General for gathering us here today. His leadership has helped NATO navigate turbulent times with unity and resolve. So let me start with just a few words about recent developments in Ukraine. For nearly 16 months, Russia has been waging a cruel and reckless war of choice against its peaceful and democratic neighbor. Putin's invasion has caused the worst crisis in European security since the end of World War II. But the people of Ukraine continue to inspire the world with their resilience and their courage. Ukraine's brave defenders have now started the next phase in their fight to liberate their country's sovereign territory from Russian occupation. The United States is proud to join some 50 nations of goodwill around the world in providing Ukraine with vital training and security assistance. And we must be patient as the Ukrainians wage this important campaign. President Biden has repeatedly said, we will stand with Ukraine for the long haul. Now, let me turn to some of our important business at this NATO ministerial. In just a few weeks, our leaders will gather for NATO's Vilnius summit. As I've noted, they'll be meeting in challenging times. And the summit will be an important opportunity to discuss how NATO will continue to meet this moment. In Vilnius, NATO will have the opportunity to expand its practical, non-lethal support for Ukraine's current fight. And that will also be a chance to lay the foundations for modernizing and reforming Ukraine's defense institutions and making the transition to NATO standard equipment. Now, I'm proud that Finland will participate in this year's summit for the first time as a NATO ally. And let me urge all of our allies to support the immediate accession of Sweden, another proud democracy and highly capable defense partner. Also, in Vilnius, our leaders will agree on an updated defense investment pledge. It will affirm our shared commitment to spend at least 2% of national GDP on defense, with the aim of spending more than 2% to meet the alliance's defense needs. As I've said before, 2% is a floor and not a ceiling. And we need this increased investment to ensure our credible collective defense and to continue to modernize the alliance's capabilities. Our new pledge will also help us to strengthen our defense industrial bases and to standardize critical munitions and improve NATO interoperability. Now, all of this work is part of the fundamental shift in collective defense and deterrence
that NATO's leaders agreed on at the Madrid summit last year. Our updated defense plans will place more forces at higher levels of readiness. That will deter aggression and allow us to respond more quickly to any challenge to our collective security. And as we update our defense plans, we're also continuing to move forward to adapt NATO nuclear deterrence to our shifting threat environment. NATO is also deepening its cooperation with partners in the Indo-Pacific, especially on protecting critical infrastructure and cyberspace. And our work together with Indo-Pacific partners is vital for protecting the rules, rights, and norms that make us all safer. So I'm enormously proud of all the progress that NATO has made since we last came together. The alliance faces historic challenges, but we're meeting those challenges with confidence and, above all, with unity. Make no mistake, we will not be drawn into Putin's war of choice, but we will strengthen NATO's defense and deterrence. We will defend every inch of NATO territory, and we will continue to defend the open world of rules and rights that NATO has so proudly supported for nearly 75 years. So thank you very much, and I'll be glad to take a couple of questions. Thank you, Mr. Secretary. First question will go to Christopher Gordon, Air and Space Forces Magazine. Thank you. Mr. Secretary, in what ways would NATO's security be strengthened if Sweden were to become a member of the alliance in the upcoming months? How specifically would such a development enhance the alliance's military and deterrence capabilities in the Nordic region and generally? Why is it important? And if Sweden is not admitted into the alliance soon, what specific steps will the U.S. take to safeguard Sweden's security in the meantime? Would there be more military deployments, exercises, training, planning? What will the U.S. do to prepare the way for Sweden's eventual integration into NATO and protect in the meantime? And if I may ask a related question, sir, did you make any headway in your meeting with Turkey today on winning support for Sweden's accession into NATO? And can the provision of F-16s to Turkey go ahead if Turkey does not agree to Sweden's accession into NATO? Hey, Chris, I lost you on about the 10th question there, but we'll try to catch up here. First of all, in terms of the value that Sweden brings to NATO, as you know, Chris, Sweden is a strong democracy, and it's a country with a substantial military capability. They've invested over the years in modernization. We have trained with them in a number of cases, and so being interoperable in a very short period of time would be no challenge with Sweden. I was just in Sweden a couple of weeks ago, as you may know, and I had the opportunity to spend some time with the Minister of Defense, and also got a chance to look at some of their capabilities. Very impressed with the leadership in our military and the enthusiasm and commitment of their troops. So what they bring is, again, substantial military capability, a modern force, and they've invested a lot in their force. I was also impressed by their domain awareness, maritime domain awareness, and the awareness of what's going on in the skies around them as well, in the region. So they bring that with to NATO as well. It will enhance our ability to be aware of what's going on in the maritime and the aerial domains. You ask about increasing activity with Sweden. We've done that already. We've increased the number of exercises and ship visits and a number of other things with Sweden. And so, I think we've continued to make progress and increased our opportunities to work towards greater interoperability. So, I think very encouraging. Now,
you mentioned my interaction with my Turkish colleague. You know, he's a brand new minister, recently installed. So my purpose in meeting him today was to just, you know, an introductory meeting, just to congratulate him on being installed as Minister of Defense. And of course, you know, I seize every opportunity to encourage him to move forward and approve the accession of Sweden. So, but it's a very short meeting, and I don't have anything to report out from that encounter. So. Thank you, sir. Next question go to Politico EU. Lily. Thank you very much. I have two brief questions. The first is, what is your message to allies who still haven't made concrete plans on how to reach the 2% defense investment target, in particular Canada and Luxembourg? And my second question would be, there are reports that the U.S. is now in favor of waiving the membership action plan for Ukraine. Do you think that such a move would be sufficient to meet the expectations of all allies, including those allies who want a clearer path toward membership for Ukraine at the Vilnius summit? Thank you. Yeah, in terms of the action plan, I'll let the Secretary General speak specifically about that. But I think we're at a point in time where, you know, you've heard me say that we're confronting historic challenges. And so what we've learned over the last many months as we've watched this unprovoked and illegal invasion of Russia into Ukraine, what we've learned is that, you know, countries have to invest in their defense. And I think we know that already, and most everybody knows that already, but it became real as we saw this unfold. And so countries are leaning forward and more than willing to invest in their defense. And as we continue to discuss this, I think there's broad agreement that the 2% investment, 2% of GDP investment should be a floor and not a ceiling. And there are many countries that are anxious to exceed the 2%. And there are many countries that are on the glide path to get there in a reasonable amount of time. In terms of the specific countries that have not yet made it there, I would defer to them to talk about their plan to get there. But, you know, I see broad agreement that this is a goal highly worth pursuing. So we'll continue to encourage our allies to meet that goal, because it's really, really important. We have to continue to invest in weapons and munitions and replace the weapons and munitions that we provided to Ukraine in many cases. And it's going to take increased investment to make sure that we are where we need to be across the board with NATO. We also have to standardize munitions. We've learned a lot there as well. And so our armaments directors are working together to make sure that, you know, where possible, we're engaging in joint procurement activities, and so a number of things that are really good things have transpired as a result of our efforts here. But a lot of that's taken place under the auspices of the UDCG. So. Let's go to Ellie, CBS News. Thank you for doing this. As you know, Secretary Blinken is traveling to Beijing this weekend, and one of his stated goals is to improve military communications. How would you describe the current mill-to-mill communications with China, and have you reached out for a meeting with your counterpart since Singapore? Thank you. Well, thanks, Ellie. As you know, I have made an effort prior to going to Singapore and while at Singapore to engage my counterpart, and I'm confident that over time that's going to happen. We're going to meet at some point in time, but we're not there yet. Not because we didn't try to, and that we won't continue to try. As you know, I was in Singapore a week and a half ago. I've been on the road quite a bit, and so I've not reached out since. But again, the door is open, and my phone line is open.
And so they can pick up the phone and call at any time, and we'll continue to work to make sure that we have open lines of communication. Ellie, you've heard me say a number of times, I think it's important that countries with significant military capacity and capabilities have the means to talk to each other so that we can manage potential crises and make sure that things aren't allowed to unnecessarily spiral out of control. The kind of relationship that we want to have with China is one of competition and not one of contention. So we'll continue to work to make sure that where and when possible, we open those lines of communication. We have time for one more question. Let's go to Elena from Suspilne, Ukraine. Secretary Austin, thank you very much. First of all, recently it was the information that appeared in the New York Times and several in other American media that U.S. may offer Ukraine some so-called Israeli security model. Can you explain in more detail what exactly does it mean, and do you think it is a viable idea and it will be available for Ukraine as some kind of security guarantees, although I guess you know that it's not the same security guarantees as the Ukrainian side would like to receive? Thanks, Elena. I won't speak to any type of security arrangement at this point in time. What I've been focused on, what I remain focused on, is making sure that we're providing Ukraine the security assistance that it needs to be successful in this fight, Elena. And it's really important that we and our partners that are fighting the fight remain focused on this. We'll have a bilateral relationship with Ukraine going forward, as you would imagine. The people who will hammer out those kinds of arrangements are talking to each other. But again, my focus remains on making sure we get the right kinds of security assistance to Ukraine so they can be successful. And I think this is a really critical time point in time on the battlefield. So. But thanks for the question. Thank you, Mr. Secretary. Ladies and gentlemen, that's all the time we have for today. Thank you for coming.